Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». У студії для вас працюю я, Владислав Савков. Сьогодні 17 січня, п'ятниця. Говоримо про таке. Пирятинці обговорили розташування нового кладовища. Гребінчани воюють зі сміттям. Лохвичани вчать правила протипожежної безпеки. У Полтаві почався форум практиків партиципації. Народознавчий калейдоскоп від Олександрівського пісенного джерела. Учора відбулися громадські слухання щодо розміщення нового кладовища на території Пирятинської ОТГ. Мета зустрічі з громадою – обговорити запропоновані варіанти. У зібранні взяли участь міський голова Олексій Рябокунь, депутати міської ради, члени виконавчого комітету, громадськість та засоби масової інформації. Присутні ознайомилися з першою станом нині діючого цвинтаря. За 5 років ми сходку хочемо зараз розказати. У 2015 році було здійснено 209 поховань, у 2016 – 248, у 2017 – 245, у 2019 – 216, у 2019 – 238. За 5 років поховано на кладовищі 1156 чоловік. На сьогоднішній день це проблема номер один, нагальна. Людей немає де хоронити. Проведена робота із визначення місця розміщення нового кладовища під час розроблення нового генерального плану міста. Передбачалося 2 території на вибір за автошляхом Київ-Харків-Довжанський за проєктними межами населеного пункту. Таке їх розміщення передувало визначений містобудівною документацією розвиток міста, а саме у північно-західному напрямку, тобто у бік міста Києва та обмеження із східної та північної сторін Національним природним парком Пирятинський та підтоплюваними територіями. Для порівняння та розуміння присутніми темпів розростання існуючих в Україні кладовищ було представлено аерокосмічні зйомки Лубенського кладовища, яке за 13 років збільшилося на 3,5 гектари, та Полтавське у селі Росошенці на 7,5 гектарів за 10 років. Міський голова Олексій Рябокунь закликав громаду визначитися, розглянувши усі пропозиції. Ні. Насправді нам доведеться виконкому і сесії депутатам визначитися, правда, в разі створення нового кладовища, який статус буде цього, кому, вже, ну, якось одно треба зладити цю ситуацію, правда, і вийти, якусь суспільну угоду, мовчазмовчу офіційну, і треба прийняти її буде. Але зараз ми навіть її прийняти не можемо, у нас просто альтернативи більше немає на сьогодні, нам треба цю альтернативу створити. Ми пропонуємо це. Давайте розглянемо, які варіанти можливі ще для того, щоб цей варіант. Попередньо питання цвинтаря піднімалося на громадських слуханнях у рамках розгляду проєкту схеми планування території громади. І вже тоді було запропоновано розглянути можливість його розміщення за автошляхом регіонального значення Р-67, так званою Прилуцькою об'їзною дорогою. Тому цей варіант як основний і було запропоновано до обговорення на зустрічі з громадою. Громада погодилася розмістити кладовище саме на цій земельній ділянці. Розпочалося жваве обговорення щодо видів захоронення, зокрема кремування, вартості будівництва самого цвинтаря, можливості виділення цієї території саме під кладовище, оскільки вона наразі використовується аграріями. А може дійсно не закриватися кладовище, а зробити, наприклад, варіант крематорій, кремувати, це буде дешевше. І ми не робимо нічого іншого. І теж запропонувати громаді для обговорення. Нам не дають варіанта вибору, ви повинні переїхати кудись, і на цьому все. Я пропоную, що треба таку пропозицію треба оцифровувати в першу чергу, і друге – давати декілька варіантів. У підсумку було вирішено обрахувати приблизне фінансування для облаштування кладовища, провести переговори з власниками паїв та організувати опитування громади, якому виду поховань вони надають перевагу – традиційному чи кремації, та чи необхідно на новому кладовищі передбачити місце для захоронення урн або встановлення колумбарію – споруда із нішами для урн. Наступна зустріч із громадою запланована на початок березня. Комунальники прибирають стихійні сміттєзвалища на території об'єднаної громади. Це смітник, який організували гребінківці по провулку Пирятинський. Таких місць людської безвідповідальності, невихованості, неповаги до оточуючих і до себе перш за все досить багато, незважаючи на те, що сміття вивозиться регулярно. Тож поки хтось чекає освітлення по своїй вулиці, хтось – спилювання аварійного дерева, комунальники витрачають час на прибирання результатів людської життєдіяльності. Кому дякувати чи кого звинувачувати – відповідь очевидна. Сподіваємось, що після розчищення від сміття та чагарників мешканці перестануть самовільно вивозити сміття і викидати туди різний непотріб. Тим більше, що на прилеглій території
Невдовзі відкриває двері новозбудований храм, повідомляє офіційний сайт Гребінківської міської ОТГ. 16 січня цього року в дошкільних навчальних закладах Теремок та Орлятко міста Лохвиці спільно з представниками 9-ї ДПРЧ міста Лохвиці та РСГУ ДСНС України у Полтавській області було проведено навчально-тренувальне заняття «Евакуація вихованців та працівників закладу в умовах виникнення надзвичайних ситуацій». Захід організовано з метою навчання учасників освітнього процесу правилам протипожежної безпеки, набуття ними практичних навичок поведінки в умовах задимлення та виникнення пожежі в приміщенні дитсадка. До участі в занятті було залучено всіх працівників та вихованців. Під час тренування з евакуації було відпрацьовано сигнали оповіщення та дії персоналу за ними. Алгоритм дій адміністрації дитсадка у випадку виникнення на території закладу пожежі. Дії персоналу садочка з безпечної та швидкої евакуації малят. У Полтаві розпочався дводенний форум практиків партиципації. Учасники зібрання приїхали до обласного центру з різних міст України та 7 країн – Вірменії, Молдови, Білорусі, Польщі, Португалії, США та Великобританії. Це четвертий міжнародний форум практиків партиципації. Полтаву обрали місцем для проведення заходу, бо вона є одним із перших міст в Україні, де запровадили бюджет участі – інноваційну практику залучення мешканців. Основну увагу на форумі приділили громадському бюджету. Як зазначив голова облдержадміністрації Олег Синігубов, Полтавщина не стоїть осторонь цієї важливої теми. 3 роки поспіль обласна рада реалізує бюджет участі. Полтавщина – одна з 3 областей України, яка бере участь в проєкті «Всеукраїнський громадський бюджет». Нас підтримують міжнародні партнери, які надають нам матеріально-технічну базу та методичну допомогу, сказав Олег Синігубов. Заступник голови обласної ради Анатолій Ханко додав, що обласною радою запроваджено шкільний громадський бюджет Полтавської області. Участь у ньому взяли близько 122 навчальних закладів. За кількістю електронних голосів це значно більше голосів, ніж дорослий бюджет участі. Я порівнював дитячі та дорослі ініціативи і хочу зазначити, що дитячі набагато краще, сказав Анатолій Ханко. Україна – лідер у пострадянському регіоні за кількістю органів місцевого самоврядування, які запровадили партиципаторне бюджетування та посідає 4 місце в Європі за цим показником. Прикладом партиципації від самого початку є розроблення концепції інтегрованого розвитку міста, говорить керівник офісу проєкту ГІЗ «Інтегрований розвиток міст України» в Полтаві Ірина Брижань. Тема партиципації є надзвичайно важливою, саме тому проєкт «Інтегрований розвиток міст в Україні», що впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ, приділяє багато уваги саме аспектам партиципації. Його метою є поліпшення умов життя українських міст, підтримка децентралізації і місцевого самоврядування шляхом застосування принципів інтегрованого розвитку. Саме тому проєкт підтримав 6 обраних міст України щодо розробки концепції інтегрованого розвитку. Це Вінниця, Чернівці, Полтава, Житомир, Львів та Подільський район Києва. Ці міста нині вже розробили концепцію інтегрованого розвитку міста, а 4 з них вже її затвердили, сказала Ірина Брижань. Також на форумі обговорили питання доброго врядування та побудови довіри. Для участі у дискусії з цієї теми запросили секретаря міжнародної організації «Ініціативи змін» із Великої Британії Джона Бонда. Форум триватиме 2 дні. Сьогодні до Центру громадського діалогу Пирятинського культурно-громадського центру запросили народний аматорський вокальний ансамбль «Пісенне джерело» Олександрівського сільського клубу, щоб провести народознавчий калейдоскоп та послухати пісень. Про це – далі у сюжеті. Олександрівка – дуже співуче село, тож тут завжди були гарні вокальні колективи. Нині «Пісенне джерело» є знаним не тільки в нашій області, а й далеко за її межами. Колектив не раз успішно представляв Полтавщину на різноманітних фестивалях і конкурсах. Без «Пісенного джерела» не обходиться, звичайно, жоден місцевий захід. 9-й В-клас Пирятинського ліцею та постійні відвідувачі публічної бібліотеки із захопленням слухали українські народні пісні у виконанні «Пісенного джерела». Олена Гуленко, начальник відділу культури і туризму Пирятинської міської ради, презентував присутнім календар, на якому зображені моделі в автентичному українському вбранні. Сьогодні, користуюсь нагодою тим, що ми зібралися всі разом, і хочу презентувати таку нашу новинку. Календар на 2020 рік має назву «У моди немає часу». Захід з такою назвою ми спільно, разом із Олександрівськими артистами, разом із бібліотекою, всі наші заклади разом провели ще влітку. Це була презентація, модний показ, скажімо так, але наші моделі були в автентичному українському вбранні. Можливо, хтось із вас брав участь, можливо, хтось просто був глядачем нашого заходу.
Зараз наші прекрасні пирятинки, не якісь невідомо, які там картинки на календарі, а це наші дівчата чи вже жінки, є в цьому календарі. Бурхливими оплесками присутні дякували за кожен виступ пісенного джерела. Також до виступу був запрошений Олександр Вовк, який розповів про свою нещодавно презентовану книгу та рекомендував присутнім читати книжки, поки це безкоштовно. Відзначив, що книги займають вагому роль у суспільному та побутовому житті. Скажу вам, учні, більше читайте, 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 читайте. Краєзнавчу літературу, історичну літературу, всю літературу читайте, адже це є джерело, в даному випадку безкоштовне джерело. Але ж адже ми всі знаємо, що зараз можна скачати той самий файл любої інформації. Але якщо наша держава буде рухатися в європейське правове поле, то завтра все буде платне. І через те цим джерелом безкоштовної інформації, яка є в бібліотеці, треба користуватися. Ольга Гурба рекомендувала прочитану нею книгу та подякувала автору за неймовірну працю над книжкою. Автор, щоб написати її, обробив 32 джерела. 32 джерела. Уявляєте собі, яка це робота? І ми знаємо, звідки виникла залізниця наша, яке її велике значення у розвитку культури, мистецтва, виробництва нашого. Валентину Димову також запросили до слова. Вона подякувала всім присутнім і відзначила те, що дітям варто знати фольклор. От мені вже скоро 80, а я пам'ятаю прислів'я «Біль живи, біль учись». Я сьогодні багато дізнала. І пісень, здавалося, що виросла тут, і співала мама так, і Оліна мама співала «Понад лугом зелененьким», так і моя мама співала цю пісню. І здавалося, що все знаю. Ні. Багато нового, спасибі вам, Алло Михайловна. Наостанок вокальний ансамбль пісенне джерело виконав пісню «І в нас, і в вас все буде гаразд». І в вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Це всі новини на цю мить. Гарного вечора і до зустрічі у підсумках.